У 2018 році Google прокачав через одну податкову схему понад 21 мільярд євро і майже не сплатив податків. Її назва звучить як жарт – Double Irish Dutch Sandwich. Але для бюджетів країн це була не комедія. У цьому відео покажу, як вона працювала, ця схема, чим її замінили і чому податкове планування завжди нагадує дитячу гру «Злови крота». Double Irish став символом 2000-х. Дві ірландські компанії плюс голландська компанія-прокладка. Як результат, прибутки йшли в офшори майже без податків. 14 жовтня 2014 року Ірландія оголосила про закриття схеми. Для нових структур з 1 січня 2015 року, 2015, для наявних до 1 січня 2020. У пікові роки корпорації платили фактично менше 1% податку в Європейському Союзі. Але ж як це працювало на практиці? Irish 1 зареєстрована в Ірландії, але є податковим резидентом на Бермудських островах. Там осідає основний прибуток. Irish 2 резидент Ірландії. Збирає доходи з продажів у Європі. Вона платила величезні роялті Irish 1, фактично обнуляючи свій прибуток. Щоб уникнути ірландського податку на вихідні платежі, гроші проганяли через голландську компанію Dutch Sandwich. Нідерланди дозволяли транзит без утримань. Результат – мільярди з ЄС легально перетікали на Бермуди з ефективною ставкою близько до нуля. Всі назви тут вигадані. Коли Double Irish закрили, корпорація одразу перейшли на нові комбінації. Наприклад, Single Malt. Це схема між Ірландією і Мальтою. За оцінками Christian Aid, структура Abbott дозволяла переводити мільярдні суми роялті завдяки цій схемі, уникаючи податків. З'явилися і інші податкові делікатеси – Green Jersey та IP Box. Податкова політика стала грою, про яку ми вже говорили. Злови крота. Зловили одного, з'явився інший. Нові делікатеси, про які ми згадували. Single Malt між Ірландією і Мальтою. Одна країна визнає компанію нерезидентом, інша резидентом. І як наслідок ефективна ставка майже нульова. Green Jersey. Кая в Ірландії. У 2015-му дозволили списувати до 100% вартості нематеріальних активів. Пізніше 80%, що знижувало ставку до 2,5% на IP-прибуток. Третій делікатес – це IP-бокси, патентні режими. Працюють у понад 20 країнах зі ставками від 5 до 10%. Але після запровадження BEPS діє Nexus-підхід. Пільга, якщо тільки дослідження та розробки реально проводяться у цій країні. У Нідерландах є Innovation Box під новими правилами з 2017 року. Старі схеми закрили до 1 липня 2021. Ставка сьогодні 9%. Повернемось до BEPS та Pillar 2. З 1 січня 2024 року більшість країн запустили правило включення доходу – IIR та внутрішній податок на доплату – DTT. З 1 січня 2025-го запрацює правило недостатньо оподаткованого прибутку – UTPR. Мінімальна ставка вводиться 15% для груп з оборотом від 750 мільйонів євро. Це змушує компанії інвестувати у офіси, персонал, реальні дослідження та розробки. Що ж щодо практичних порад? Це створюйте економічну сутність, а саме офіси, наймайте людей, ведіть витрати. Використовуйте IP-бокси тільки з реальними дослідженнями та розробками. Перевірте, як Pillar 2 впливає на вашу структуру. І пам'ятайте, CRS та автоматичний обмін роблять приховування дедалі небезпечнішим. Податкове планування – це не один трюк, а гра на багато ходів наперед. Double Irish зник, але з'явилися Single Malt, Green Jersey, IP Box. Завтра буде щось нове. Для українських компаній це сигнал.
Контрольовані іноземні компанії, роялті і трансфертне ціноутворення під контролем. Копіювати старі міжнародні схеми ухилення небезпечно і не варто. Тож підписуйтесь, пишіть у коментарях, яку схему розібрати далі – LuxLeaks чи Panama Papers. І записуйтесь на консультацію за посиланням в описі до цього відео.